Понад 1000 присідань за більш як 2 години. Такий результат першого у Вінниці любительського чемпіонату серед дівчат. Змагання відбувалися на набережні Рошен. Учасниць зібралось майже 70. Наймолодші – 3 роки, найстарші – 43. Хто з дівчат виявився найвитривалішою, дізнавайтеся з наступного матеріалу. Раз, два, три, наче! Один, два. Поприсідати виявили бажання майже 70 віничанок. Найменші конкурсанті – 3 роки, найстарші – 43. Були серед них навіть вагітні. Аби взяти участь у чемпіонаті, дівчата реєструвалися у соціальних мережах онлайн. Хочемо подивитися, хто з дівчат є красивою і досить має гарну фігуру, за собою слідкує. Таким цим самим ми пропагуємо пропаганду здорового способу життя. Хто не встигав чи зачкував, або техніка підводила, автоматично знімались з перегонів. Масово сходити з дистанції дівчата почали після 500 присідань. 750 зробили і це сложно було не знати. Позначку 1000 присідань подолала кілька десятків учасниць. Аби скоріше визначитися із переможницею, організатори ускладнили вправу. Видали спортсменкам замість гантель півлітрові пляшки з водою. Зрелище просто замечательное, на самом деле. Не, вообще девочки молодцы, особенно порадовала девочка маленькая, ну, лет 10-11, наверное. Простояла сколько? До 200. До 200 раз простояла, молодец, не знаю. Впечатляет. Змагання тривали майже 2 години. Перемогла Анастасія Білоус. Її результат – 1635 присідань. Рекордсменка за фахом бухгалтер, а по сумісництву – кандидат у майстри спорту з пауерліфтингу. Зізнається, думала присяди разів 300, але гору узяв азарт. Олена Гук, Роман Гах, Віталій Білоконь, телеканал «Віта».